Міст через річку Красна у Сватовому мають відремонтувати до кінця цього року. Нагадаю, торік, 28 листопада, тут сталося ДТП, в якій на місці загинуло двоє сватівчан. За два тижні тому рух мостом перекрили. Об'їзна дорога для легкових автомобілів нині пролягає сусідніми вулицями. Тамтешні жителі скаржаться на постійний шум. Автомобілісти говорять про поганий стан покриття об'їзного шляху. Тему продовжать наші кореспонденти. Микола Іванович чистить сніг, лаштує загородження від автівок. Каже, що раптом не в'їхали в його будинок, що в 2 метрах від траси. Оце знаки спеціально. Їздили ось вже, понад самим двором. Та ну все може і тріснути, все може бути. А кому це треба? Рубля ніхто не давав. Граються, лаються люди йдуть і все. Цілу ніч гримить, хата холодом ходить. Не пройти, не проїхати, люди йдуть до церкви, лаються. Об'їзна траса пролягла вулицями Островського та Чкалова. Тротуарів тут нема, говорить Наталія. Доводиться йти у бабіч дороги. Під забори становимося. І на днях я йшла, виходить, ну, перший мороз, і машина їхала якраз по дорозі. Шатало сильно. Водій остановився, попросив, навіть, щоб я ближче до двора стала, тому що він переживав, щоб не перевернутися. Тут дозволено їздити легковим автівкам та транспорту вагою не більше за 8 тонн. Гак водії роблять близько кілометра. Плохая, вообще отвратительная. Я не знаю, как другим объезжать машинам, если это и можно проехать. Тем более автобус. Автобус, фура. Нету условий, нету объезда. Закрыли мост. Для чего? В зиму. Об'їзні пути не поподелали. Это издевательство над народом. Автомобільний міст через річку Красна у Сватовому почали ремонтувати минулоріч у серпні. До холодів повністю демонтували одну зі смуг. Рух неї до закриття мосту регулював світлофор. Саме тут, наприкінці листопада, сталося ДТП за участю ваговоза, який тоді протаранив 5 автівок. 2 людей загинули на місці, ще 2 померли за кілька днів у лікарні від отриманих травм. Як об'їжджати місто на черговій сесії Сватівської райради, розповідав начальник місцевої філії райавтодору. Виставили знаки об'їзду зі сторони Харкова, зі сторони Кремінної, зі сторони брошеного блокпоста на нашому. Об'їзд через корабель з грузового транспорту. Вже знаки стоять, схеми утверджені в обладміністрації, підписані обласними поліцією. Через відсутність прямого проїзду трасою Н-26 Чугуїв-Мілове через Сватове зараз вантажівки долають в об'їзд понад 100 кілометрів. Депутати райради попросили командувача об'єднаних сил Сергія Наєва та обладміністрацію організувати в Сватовому понтонну переправу. Закінчити ремонт мосту, що проводиться на замовлення Служби автомобільних доріг Луганщини, підрядник за проєктом має цьогоріч в грудні. Юлія Щербак,